Полонина Рівна, або як називають її місцеві, Полонина Руна – одна з найвідоміших та найгарніших рівнин у Карпатах, а також найбільша. Найвища точка гора Рівна сягає майже 1500 метрів. Саме звідси відкриваються неймовірно мальовничі краєвиди, заради яких і підкорюють гори. Дуже гарно, мені дуже сподобалося. Підйом був трошечки важкий, але для мене не дуже. Вперше? Так, маня таке. Я люблю. Гори дуже люблю. Дуже гарно. Дуже важко підніматися, бо далеко досить, але гарно. Чудові краєвиди, чисте повітря. Карпати неймовірні. Не треба готуватися, але треба витримку мати. Потратили часу, мабуть, години 3-2, щось таке. Мене вперше, ми сюди ходимо часто. Тобто це знайомий маршрут. Це наш дім. В першу чергу ми з Ужгорода. То щось близьке і рідне. Тут прокладені і промарковані пішохідні та велосипедні маршрути, які користуються популярністю серед туристів. Можна дістатися до самого верху і автівкою, хоч і бетонна місцями важкопрохідна, але дорога таки є. Мали змогу переконатись, що тут багато туристів відвідують цю місцевість. В літню пору наша громада багата яфинами, багата чорницею, багата малинами, різними дарами лісу. З радістю відвідують туристи з різних куточків, як нашої рідної України, так і з-за кордону. Можемо бачити тут поряд у нас Словаччина, Польща, наші сусіди з Березнянщини. Край багатий, люди з радістю йдуть і користуються дарами нашої природи. Полонина вкрита чорницями. Тутешні, кажуть, яфини, які ходять збирати спеціальними чесалками. Для місцевих жителів це гарний підробіток. Сезон тільки починається. Нижче вже достигають перші ягоди, а от пік очікують за місяць. На території громади в нас багато туристичних об'єктів. Напевно, всі знають загальновідоме таке наше Воєводино, туристичний комплекс. І буквально от за цим нашою загорою знаходяться наші лумшори, це наша перлина нашої громади, де є багато туристичних комплексів, чани. Люди відпочивають і звідси прокладено туристичні маршрути на Полонину Рівну. Популярні серед туристів як одно – дводенні походи в гори, так і багатоденні мандрівки. Під час війни це гарний спосіб перезавантажитися, релаксувати, набратися незабутніх вражень. І, може, саме тут буде ваше місце сили.